Вінницький центральний міст змінює свій вигляд. Ще вчора на ньому все було, як завжди, сіра металева огорожа і непримітні колони. А вже сьогодні зранку своїм виглядом він вразив нашу Марину Микитенко. Центральний міський міст в патріотичній символіці. На верхівці колон, де залишилися радянський серп і молот, одягли чорні пакети та зав'язали жовто-блакитними стрічками. Хто автор такої ідеї, нам невідомо. І що вона символізує теж. Хоча виглядає досить актуально. Коли у державі розгортається кампанія щодо заборони комуністичної партії та її символіки. Це є пам'ятка для старожилів. То, що молодежі не подобається, це одне, я не знаю. Познімали все тоді, що зв'язане з СССР. І що в нас залишилося? Нічого. Правильно? Ну, я вважаю, це лишнє. Нам ніхто не заважає, я не знаю, ну, цей знак не заважає. Якби тут сидів, да, сепаратист, то його можна було б надіти там клейонку якусь. А так. Марина Микитенко, Олег Літвінцев, новини телеканал Віта.